Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Вчора ввечері у Заводському районі на перетині вулиць Морехідна та Бузника під автомобілем Nissan виникло провалля. Дірка глибиною 1 метр утворилася на дорозі посеред пішохідного переходу. Патрульні обгородили провалля попереджувальною стрічкою. Речник патрульної поліції Віталій Душко розповів про обставини справи. Вчора, 29 липня, за адресою вулиця Бузника біля будинку номер 5 відбулася так називаємо просадка дорожнього полотна, внаслідок чого відбулася дорожньо-транспортна пригода за дорожніх умов, тобто в це провалля машина заїхала колесом. На місце було викликано патрульну поліцію, патрульні приїхали, зробили огляд місця, склали матеріали за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, це дорожньо-транспортна пригода, яка відбулася за дорожніх умов. Олена Сегеда – мати 3 дітей, живе у будинку на Морехідній. Малеча заглядає у провалля. Жінка переймається, що діти можуть туди впасти. Ну, во-первых, это возле знака пешеходный переход, поэтому это в любом случае небезопасно теперь. А зная темпы работы наших дорожных служб, то не знаю, насколько быстро решится этот вопрос. Конечно, безопасно, тем более мои дети уже висят возле этого. Это нельзя сюда прыгать. Їм-то забава, а нам. Пішли, діти, пішли. В адміністрації Заводського району про провалля знають. Заступник голови адміністрації Анатолій Яковина розповів, як вирішуватиметься проблема. На сьогодні по території Заводського району таких провалів у нас. На сьогодні на території Заводського району таких провалів у нас один такий масштабний, великий. Виконані роботи з огородження цієї території. І на сьогодні в телефонному режимі вчора ввечері вже оброблялася інформація щодо аналогічного провалля. Отже, провалів зараз в місті в районі близько 5. Всі вони різні за своїм розміром і специфікою. Кожен провал має свою причину появи. Зараз організована комісія, і до вечора вже буде інформація про причини, терміни і, напевно, суми, які необхідно будуть. І відповідно до підрядних організацій будуть визначені відповідальні зони, на чиїй зоні відповідальності знаходиться дане пошкодження, прибудинкової території, проїжджої частини і строки їх усунення. Придомової території, проїжджої частини, ну і строки по їх устраненню. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу на водойомах Миколаївщини загинуло 5 людей, серед них підліток. Наймолодший із загиблих – юнак 2004 року народження. Підліток у Арбузинському районі, який разом із своєю знайомою пішов купатись, і дівчину врятували місцеві рибалки, а хлопця, на жаль, врятувати не вдалося. Випадки відбулись у Вознесенську та Миколаєві, Вітовському, Арбузинському районах. На Доманівщині тіло чоловіка шукали 2 доби. Це Бузький лиман і річка Південний Буг та місцеві ставки. Слід зауважити, що профілактичні заходи, які систематично проводять рятувальники на узбережжях водойм, як у морській зоні, так і на узбережжі річок і ставків, в свою чергу не завжди дають бажаних результатів, тому що громадяни нехтують звичайними правилами поведінки біля водойм. У 2018 році на водоймах Миколаївщини загинуло 30 людей, з них 4 дітей. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку «Космос» мешканці самотужку організували роздільний збір сміття. Для того, щоб реалізувати ініціативу роздільного збору сміття, мешканцям будинку знадобився 1 день, 7 вільних коробок та площа метр на метр.
Контейнери зробили власноруч, на стіни почепили інформаційні листи про те, які відходи потрібно збирати. Зараз мешканці будинку сортують сміття за 7 категоріями, рештки викидають до спеціально захищеного сміттєвого баку. У нас кодовим замком двері і теж сміття не розлітається, тому що тут така мілка сітка, зверху теж там є дах, так? Ну, дуже зручно. Зараз тут ми складаємо залишкове сміття, вторсировина у нас зберігається в спеціальному приміщенні, залишкове сміття ми зносимо сюди. Сама Наталія Ришкова почала сортувати сміття понад рік тому. Я сортувала на балконі, там у мене був окремий пакет такий був великий, і десь майже рік я сортувала, відносила вторсировину до пункту прийому. Тут питання навіть не стояло в тому, що це питання грошей. Це було питання того, що я зменшую свій вплив на довкілля, і я приходила в пункт прийому, просто всю вторсировину розподіляла по фракціям. Потім мені захотілося, щоб більше людей могли теж сортувати, і наскільки я чула, що вони вже готові, люди, до сортування. І я поговорила з головою нашого ОСББ. Вона цю ініціативу підтримала. За словами позаштатної радниці Миколаївського міського голови із питань впровадження роздільного збору відходів Анни Ганжул, подібна ініціатива від мешканців багатоквартирних будинків поступила в Миколаєві вперше. Це унікальний взагалі такий приклад, тому що вони мають і збирають 7 фракцій. Вони сортують окремо 7 фракцій. В них дуже зручно це розташовано. Насправді це доказує те, що наші жителі можуть цю ініціативу впроваджувати самостійно, і для цього не важливі ніякі кошти. Можна просто взяти коробку, так, на неї закріпити папір з надписом «Це для паперу», «Це, наприклад, для тетрапаку», «Для скла» там, чи «Для пластику», і вже починати сортувати. І вже на цьому можна заробляти. Поки мешканці будинку сміття на переробку не здавали. За словами Наталії Ришкової, гроші не самоціль. В неї інше прохання. Створити хоча б один пункт прийому небезпечних відходів від населення в нашому місті. Тому що всі ртуть, вмісні лампи, термометри, хімія побутова, там садова і так далі, батарейки ті ж самі, воно все їде на загальний смітник. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений боротьбі з торгівлею людьми. Як запобігти цьому злочину і допомогти тим, хто став жертвою торгівлі людьми? Ведуча програми Анета Рашевська дізнаватиметься у голови фонду «Любисток» Маргарити Парфоменко. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.